Ворог атакує на Таврійському напрямку. Триває щоденна контрбатарейна боротьба. Про це повідомляють Сили оборони Півдня. Поблизу Оріхова російські загарбники намагались штурмувати, щоб вибити наші підрозділи із зайнятих позицій. Проте українські захисники відбили атаку окупантів. Дмитро Лиховій, речник оперативного угруповання військ «Таврія», виходить з нами на прямий зв'язок. Добрий вечір, наші вітання. Доброго здоров'я. Попросимо, аби ви детальніше розказали про те, що відбувається на цій ділянці, ось ці атаки в околицях Оріхова. Чи правильно я розумію, що йдеться про, ну, фактично те, що залишилося від роботиного і, власне, околиці ось цих населених пунктів? Так, йдеться про спроби росіян розвинути свій успіх кількамісячної давності і трохи сточити той виступ, який наші війська відвоювали під час контрнаступу 23-го року, але загалом там відбувається така здебільшого позиційна боротьба. Противник має можливості наступати, ну, атакувати малими піхотними групами, силами до одного піхотного відділення. Інколи застосовує мотоцикли, квадроцикли, інколи просто по кілька бійців намагаються захопити якісь крайні позиції. Але останнім часом ворог там не має жодного успіху, ворог знищується. Якщо говорити в кількісних показниках, то за вчорашню добу на цьому напрямку відбулося 3 бойових зіткнення. Зокрема, двічі ворог атакував на село Мала Токмачка і один раз, власне, на населений пункт Роботине, який вже зруйнований, що там немає за що зачепитися обороні. Ну, і як я вже сказав, втрат позицій на цьому напрямку не допущено. І десь приблизно така сама кількість бойових зіткнень там відбувається щодня, можливо, інколи трохи більше. То ви метою ось цих атак на Малу Токмачку, на Роботине, яке знищення ще спочатку весни вже говорить про те, що воно повністю знищене, це ось ця спроба зрізати Времівський виступ чи розвинути успіх, якщо він там буде, і йти далі? Поправлю вас, Времівський виступ трохи східніше, це Роботинський виступ. Ну, в принципі, тими резервами, тими ресурсами, які у противника є зараз, він не може досягти там великого успіху. Якщо подивитися на карту і на ті напрямки, де він атакує, зокрема, з боку окупованого населеного пункту Копані на Малу Токмачку, то видно, що він хотів би, мабуть, просунутися ближче до міста Оріхів, яке там на неподалік на прифронтовій території. Але, як я вже сказав, ресурсу у противника немає і радше йдеться про такі епізодичні спроби, ну, можливо, скористатися якимись, не знаю, щасливою нагодою, коли хтось десь може щось не догледить, і, ну, або просто там, як це називається, турбуючі уколи завдавати нашим позиціям, посилати їхні підрозділи, можливо, не зовсім, можливо, тих, хто проштрафився, бо інколи там відбувається наступ, там дві людини йдуть буквально в наступ, там шість людей, вони дві знищуються, шість знищуються. Тобто це зараз не той напрямок, де можна говорити про те, що противник має можливості для розвитку своїх територіальних, так би мовити, здобутків. І, як каже наша розвідка, ознак формування наступального угруповання противника на цьому напрямку не виявлено, його немає. Ну, разом з тим, до речі, ви теж говорили про поповнення особового складу росіян в Запорізькій області. В цілому лунала цифра у понад 90 тисяч. Якщо я правильно розумію, це вся кількість і тих, хто поповнить, і тих, хто наразі перебуває. Що відомо про це поповнення, про їхню підготовку, про їхню амуніцію, про те, зрештою, хто вони? Так, це відносна цифра, яка не повинна особливо вводити
когось в оману або жахати, тому що запорізький напрямок великий. Ця кількість російських військовослужбовців, вона розосереджена на значній території, і крім участі в наступальних діях, вона виконує тилові функції. Ну, ми ж розуміємо, що там у них була своя і залишається, власне, лінія Суровікіна, де росіяни тримали оборону свого часу. Зараз вони намагаються якось самі просуватися вперед. Тому 90 тисяч російського контингенту – це, ну, відносна цифра, якої не треба боятися, лякатися. І те, що навіть що вона там на 2 тисячі збільшилася за останній місяць, ну, це при таких співвідношеннях це не критична цифра. Тому що, ну, десь збільшилось, десь зменшилося. Наприклад, хто там проти нас воює, можна було подивитися позавчора із тих, хто потрапив в полон. Зокрема, двоє військовослужбовців, які були взяті в полон на Оріхівському напрямку, вони представляли так званий 291-й гвардійський мотострілковий полк із Южного воєнного округу, який дислокується в посілку Берзой Чеченської республіки. Тобто от гості із Сонячної Чечні були взяті в полон, поповнили обмінний фонд. Ну а загалом там проти наших сил воює 58-ма російська армія, угруповання військ Дніпр. Це регулярний підрозділ Південного військового округу, мотострілецькі переважно війська, які, власне, сточуються, знищуються, і в тому числі й тому росіяни туди привозять поповнення через Маріуполь, через інші населені пункти зі сходу, де вони мають таку можливість. До речі, чи правильно я розумію, що все залежить від населеного пункту, і от ті в лапках так звані гості з Чечні, це радше характерно для, наприклад, Енергодару і Васильівки. А якщо говорити про інші території Запорізької області окуповані, то там інші представлені. Тобто вони розподілені ось так по секторах, правильно? Ну, так, звичайно, армія, 58-ма армія – це велике угруповання, яке включає в себе багато підрозділів, полків, батальйонів, які представляють різні регіони Росії, але переважно це південний російський регіон, який воює в нашому, відповідно, південному регіоні. Ви кажете, про згадали лінію Суровікіна, коли у росіяни зараз, ну, намагаються рухатись вперед, вони знову відразу будують нову лінію на тому місці, де вони приходять, чи відкладаються зараз на потім, сподіваючись, що їм вдасться більше? Ну, зараз такої потреби у них немає, характер більш позиційний, зараз ситуація більш-менш статична, немає такого великого пересування сил, коли потрібно було всю лінію пересувати. Ця лінія у них же ж, вона все ж таки, ну, така комплексна, там кілька рубежів оборони, можливо, вони, ну, сподіваємося, що характер бойових дій свого часу зміниться, і нашим військам таки вдасться переламати цю лінію і пройти за неї далі на південь. Ось ці штурми, з яких ми починали, мені йдеться про Оріхів і околиці. Чи відбувається ця діяльність на селах, які знаходяться далі за Оріховим? Просто якщо подивитися на географію, то стає зрозуміло, що, по-перше, це пряма дорога на Запоріжжя, ну, фактично, від Оріхова. І, по-друге, якраз ці міста розділяє ціла низка сіл. Тобто там, фактично, між ними немає міської забудови. Ну, тут на чому треба заакцентувати? На тому, що лінія фронту пролягає порівняно недалеко від, як ви кажете, великих міст, від Запорізького району. Тобто навіть окупована територія, ця, на якій зараз стоїть ворог, це Запорізький район, якщо говорити про адміністративний поділ. І там активно працює, наприклад, російська авіація, активно прилітають КАБи. Наприклад, завчора було зафіксовано 5 авіаударів, і з них 8 керованих авіабомб і 72 некеровані авіаційні ракети. Це ті, що працюють
московити із вертольотів. От ці нари, 72 некеровані авіаційні ракети, вони були застосовані по селу Новоандріївка, яке на цьому ж Роботинському виступі, ну тобто села потерпають дуже від і артилерійського вогню противника, і від авіаційних ударів, тому що ну росіяни вважають за потрібне от таким чином в нашу оборону вражати. І зараз подивлюся цифру. 390 російських обстрілів по наших позиціях. Це в цілому за минулу добу зафіксували із використанням загалом 2550 боєприпасів. Ще окремо маю сказати про те, що зараз противник дуже активно застосовує скиди із дронів, скиди із квадрокоптерів, ну, звичайно, крім ударних безпілотників. Ось за вчорашню добу він вчинив 228 таких скидів, це в усій операційній зоні Олуфтаврія, із використанням 355 боєприпасів. І я привертаю до цього увагу, що ворог дедалі частіше застосовує такі боєприпаси при цих скидах з отруйними речовинами. Вчора їх було 6. Із них 4 в Запорізькій області, а позавчора було 16 скидів із використанням отруйної речовини, і всі ці 16 скидів припали на територію Запорізької області. Але так, щоб не вийшло, що ми говоримо тільки про активність ворога, потрібно сказати, що наші сили оборони також діють активно, працює наша артилерія, дещо вирівнюючи співвідношення, це вже не таке велике відставання в рази, як було свого часу. Працює навіть наша авіація і повітряних сил, і армійська авіація. Працюють, звичайно, безпілотні системи, в яких ми не відстаємо від противника, а в дечому навіть випереджаємо. Це безпілотні авіаційні комплекси завдають значного вогневого ураження противнику. І от за позавчорашню добу, чим найбільше варто похвалитися саме на Оріхівському напрямку, це те, що там було уражено одразу дві дуже жирні цілі. Це зенітно-ракетні комплекси росіян. Один із них ТОР, а інший ЗРК БУК-М1. Це приблизно такий, який знищив цивільний літак в 2014 році, нідерландсько-малазійський рейс MH17. Ну, ось цей БУК був уражений і просто створив величезний феєрверк у районі населеного пункту Зразкове в Запорізькій області. А ТОР було уражено в районі населеного пункту Українка, це також на окупованій території Запоріжжя. І Зразкова, і Українка. Звучить прекрасно. Спасибі вам велике, Дмитро Лихові, речник оперативного угруповання військ Таврія. Був з нами на зв'язку про ситуацію на півдні України.